доопрацювати проект Державного бюджету України та врахувати поправки, внесені депутатами. Доручив прем'єр Володимир Гройсман членам Кабінету міністрів. Урядовий варіант документа назвав збалансованим і висловив надію, що Верховна Рада ухвалить кошторис у другому читанні до 10 грудня. У поданому Кабміном проєкті бюджету закладено зростання ВВП на рівні 3%, інфляція 7% і валютний курс 30 гривень за долар. Бюджет є абсолютно збалансованим, бюджет є економічного зростання. Ми передбачаємо, що в наступному році ми зможемо досягти зростання більше, ніж в 3%. Якщо нам вдасться в подальшому приймати різні необхідні закони щодо розвитку національної економіки, ми можемо перевершити це зростання вже в наступному році, і люди швидше відчують якісні зміни в своєму житті.